Я же рада представить гостя, который присоединился к нам по скайпу. Это генерал-майор юстиции запасу, екс-народний депутат України, колишній ВО Генерального прокурора України Віктор Чумак. Пане Вікторе, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Добрый вечер. Доброго вечера. Пане Викторе, вот буквально полчаса назад закончилось интервью президента Украины Владимира Зеленского иностранным средствам массовой информации. Много было заявлений. Что для себя... для начала вы смотрели его выступление, интервью? Частково. Частично. І скажу чому. Справа в тому, що, на жаль, у президента не дуже поставлена логічна промова. Да? Там, в принципі, дуже багато лишньої інформації. Коли він починає і закінчує думку, от всередині дуже багато лишньої інформації. Тому я, в принципі, більше люблю читати. Потім, коли журналісти роблять вижимку з того, що він говорив, я от все це перечитую, тому що журналісти вже беруть вижимку із конкретною інформацією, а не треба слухати дуже багато лишнього. Среди важных тезисов, которые озвучил президент Украины, он сказал, что Украина — это не «Титаник», мы не тонем, а плывем, то есть мы движемся вперед. Президент Украины сказал, что нет поводов для паники, но тем не менее ситуация на границах с Украиной сохраняется напряженной. Также Зеленский опять прокомментировал про вступление Украины в Североатлантический альянс. Он сказал, что вопрос, когда мы будем в НАТО, зависит сегодня не только, к сожалению, не от Украины, а также он сказал, что если будет полномасштабная война, она будет и на границах некоторых стран НАТО. Вот, учитывая все вышеперечисленные тезисы, сказанные президентом Украины Владимиром Зеленским и, собственно, тем, что сказал сегодня министр обороны Украины Алексей Резников о том, что на границах с Украиной 112 тысяч российских военных, но тем не менее ситуация контролируема. Как вам видится, действительно ли сейчас есть угроза российского вторжения в Украину? Действительно ли сейчас ситуация настолько напряженная, о которой нам говорят сегодня наши западные партнеры? Дивіться, що ми розуміємо під словом «сейчас». Да? Тобто, по великому рахунку, якщо говорити завтра, післязавтра, через тиждень, я такого не бачу. Через тиждень, через два я такого не бачу. Я тут можу погодитися з тим, що ми зараз бачимо просто-напросто, як два великих геополітичних гравця грають на підвищення ставок. В принципі, першим почав підвищувати ставки Путін, коли почали така гра навколо українських кордонів м'язами. І ці, в принципі, цю гру підтримали наші західні партнери. Вони просто нам сказали, що ми не будемо лякатися, хоч підвищувати ставки, ми їх будемо підвищувати безкінечно. А як безкінечно? Все дуже добре. Ми не будемо приймати ваших жодних ультиматумів про відкидування НАТО до 97-го року. Ми не будемо приймати жодних ультиматумів, що ніхто туди не може вступати. І будь-яка країна може бути членом НАТО, якщо вона цього хоче і хоче народ цієї країни. Більше того, якщо ви хочете гратися м'язами на території України, то ми вам допоможемо тим, що будемо допомагати. Допоможемо, мається на увазі в лапках. Ми допоможемо тим, що, в принципі, ми зараз дамо Україні всю ту зброю, яка вона просить. І ми зараз отримуємо максимальну кількість цієї зброї, що ми можемо зараз переварити, або що вони можуть зараз дати, скажімо так, за своїми міркуваннями. Тому що поки що те, що ми не отримуємо, це ми не отримуємо засоби ППО, найновітніше, а так, по великому рахунку, протитанкові засоби, протиповітряні системи ближньої дії, ми зараз все це отримали. Да? По великому рахунку, я сьогодні розмовляв з людьми, які приїхали з Донбасу. Да? Тобто приїхали з волонтерами, які приїхали по бригадам, по нулям, які бачили в очі, що відбувається там. От вони кажуть, що на сьогоднішній день ті, хто знаходиться на нулях, вони не відчувають, що от завтра може бути, початися якийсь напад. Більше того, там зараз зберігається тиша з іншої причини, тому що наші почали давати достойні відповіді на будь-які провокації, на будь-яку стрільбу, яка починається з того боку. Тобто наші дають достойні відповіді. З другої сторони, якщо говорити про зброю, то зброї там абсолютно достатньо, і вона, в принципі, в режимі постійної готовності знаходиться.
Тому мені здається, що на сьогоднішній день, в принципі, це отака величезна геополітична гра. Да? Тобто, в принципі, в пастку заходить сама Росія. В пастку, геополітичну пастку, і в пастку, яку вона сама собі готувала. Оцей ультиматум, це якщо ти такий крутий хлопець, пан Путін, і поставив такий ультиматум, ти повинен далі діяти. Якось діяти. Тобто повинен провести якісь дії, як казав Лавров, військово-технічними засобами. Якоюсь війною. Тепер дивіться, будь-яка дія, яка буде не на території, знаходиться на території ОРДЛО, або військова дія, яка буде походити не з території ОРДЛО, а з інших кордонів України, тобто з білоруського, кримського напрямку, або не там, де проходить лінія зіткнення всередині країни, вона буде вважатися прямою агресією Росії. І на пряму агресію Росії вже тепер в зворотньому напрямку той же самий Байден, той же самий Захід повинен бути здійснити всі ті санкційні заходи, про які ви говорили. Тобто обвалити всю економіку Росії. Це як вони це там розказували. Яким чином? Не давати полупроводники, не давати відключити від світла, не давати можливості банкам брати займи і таке інше, і таке інше, і таке інше. В принципі, закрити або в принципі призупинити всю дію по Північному потоку-2. Все це може відбутися, як тільки перший танк, ракета, снаряд, літак, солдат зайде в Україну не з території ОРДЛО. Я так думаю. Тому що територія ОРДЛО – це, скажімо, вже давно, де точаться бойові дії. І, в принципі, Росія завжди каже, що нас там немає, і це конфлікт, який відбувається на території України. Да, ми там допомагаємо, да, ми можемо там щось допомагати, але це не ми безпосередньо. А от якщо хтось зайде не з цієї території, то це буде безпосередньо Росія. І тоді санкційні всі ці дії, вони обов'язково повинні відбутися. Тому що якщо вони не відбудуться, то тоді слабкий вже Захід. А ми цієї слабкості поки що не бачимо. Ми бачимо жорстку заяву Столтенберга сьогодні, що якщо Росія не хотіла мати НАТО на своїх кордонах і більше НАТО, то вона навпаки отримала ще більше НАТО на своїх кордонах сьогодні. Я, в принципе, десь бачу сегодня. Щодо того, с другой стороны, по поводу Донбасса, пане Викторе, не кажется ли вам, что таким образом наши западные партнеры как раз оставляют поле для маневра Российской Федерации? Ведь какая разница, с какой стороны, откуда Россия будет стрелять в украинского солдата, если, к примеру, эта провокация будет на Донбассе? Чем она будет отличаться от той, которая может начаться на южной части, материковой части Украины, да, там с Харькова и так далее. То есть здесь какая-то подмена понятий неправильная. Так, без сумніву. Я з вами згоден, що тут, в принципі, ми давно знаємо, що немає різниці, звідки стріляє Росія, чи вона стріляє з ОРДЛО, чи з Криму, чи з Білорусі буде, чи на Чернігівському напрямку, але інше. Але тут дійсно, розумієте, тут в чому ситуація, що це і не закриває шлях до перемовин Заходу, да, і одночасно, так би дає можливості якісь там люфти Росії. З іншого боку, вони чітко розуміють, що сама атака на Донбасі, вона на сьогоднішній день, якось вам сказати, така самовбивча, самогубна. Тому що, по великому рахунку, на сьогоднішній день там знаходиться достатня кількості підготовленого українського військового контингенту, який може дати дуже і дуже серйозну відсіч. В таком случае все же нет ли у вас какого-то такого когнитивного диссонанса, потому что, с одной стороны, украинское высшее политическое и военное руководство говорит о том, что сейчас на границах с Украиной действительно нет поводов для паники и ситуация контролируема, в то время как наши западные партнеры, в частности, премьер-министр Великобритании, говорит о том, что угроза вторжения вполне вероятна, и более того, она может состояться на Киев, и на границах с Украиной размещены более 60 российских ударных группировок. Вот как эта информация друг с другом коррелируется, на ваш взгляд? Нет ли у вас диссонанса? Дійсно є таке. І я, в принципі, про це говорив пару днів назад на іншому каналі, що певний когнітивний дисонанс тут є присутній, тому що говорити про те, що на сьогоднішній день там десь більше військ, ніж було, наприклад, на весну цього року або на осінь минулого року, не приходиться. Да?
Але, в принципі, і говорити про те, що от якийсь напад відбудеться завтра чи післязавтра, теж неможливо говорити про це, тому що, реально я не бачу цієї можливості. Тому що те, що сьогодні доповідав Резніков, а як на мене, це найбільш твереза доповідь за останній час. І от для того, щоб людям заспокоїтись, треба, в принципі, перемотати сьогоднішню, в принципі, стрічку новин і знайти доповідь Резнікова в Верховній Раді і її уважно послухати. Це абсолютно, я б сказав так, абсолютно нормальна, логічна і аналітично перероблена доповідь, перетравлена доповідь у Резнікова. І він про це говорить, що ми, в принципі, контролюємо всю ситуацію, яка на сьогоднішній день відбувається. Щодо наших західних союзників, так я ж вам кажу, що це така ж сама гра на підвищення ставок. Якщо ти такий крутий, то спробуй наступи на Україну. Тому що вони абсолютно точно розуміють, що така ставка або напад такий, який може відбутися, він просто-напросто обрушить всю Росію. Вони зобов'язані будуть це зробити. На что вообще тогда рассчитывал Путин, когда выдвигал эти заведомо невыполнимые условия? Ведь вряд ли в Кремле тоже думали о том, что НАТО либо США пойдут на эти условия, в частности, не расширение НАТО на восток и, более того, возвращение к границам 1997 года. Дивіться, я так думаю, що в принципі є тільки одна мета. Це треба вимагати набагато більше, ніж ти хочеш отримати. Да? Якщо говорити, що в принципі хоче отримувати на сьогоднішній день Путін, то мені здається, що єдине, що вони хочуть отримувати, це виконання оцих мінських самих угод в інтерпретації Росії. В інтерпретації Росії. І про це сказав двічі, до речі, обмовився Лавров, коли сказав про те, що от якщо б виконали всі мінські угоди, то ніяких би проблем взагалі б не існувало. Тому що, в принципі, їм потрібні ці два утворення, так званих там з спеціальним статусом, адміністративним, політичним статусом у складі України, для того, щоб можна було впливати на всю політику України. Тоді точно Україна ніколи б не стала б ні членом НАТО, ні членом Європейського Союзу і таке інше. Тобто, розумієте, їм потрібен вплив на Україну, або Україна в цілому їм потрібна як частина свого впливу геополітичного, або своєї зони впливу. І це, напевно, найбільше, що потрібно. А все те, що говориться про НАТО, про 97-й рік, це все така димова завіса, яка робиться для того, щоб, в принципі, вирішити головне питання. Для Путіна це якраз таки не дати можливості України интегрироваться в західний світ. А как они собирались это сделать? То есть как это должно было выглядеть? Они свозят к границам Украины свое железо, начинают шантажировать Запад, чтобы Запад навязал Украине интерпретацию Минских соглашений, то, как видит это Россия? Или как это вообще возможно? Саме так, тому що, в принципі, вони вважають, що західні ліберальні демократії, вони слабкі, Байден вже такий людина у віці, в принципі, війна нікому не потрібна, Зеленський сам по собі, як президент, слабкий, суспільство в Україні налаштовано проти війни, і, в принципі, я не знаю, на що опираються там думки Путіна, але те, що руський мир зустрінуть достатньо нормально в частині України, його зустрінуть і будуть там з прихильністю ставитися до приходу Росії. Це помилки геополітичні, це помилки розвідданих, це помилки оціночні, які можуть бути там. Але саме так вони і бачили, що, в принципі, Захід піде на те, щоб тиснути. Ми, в принципі, бачимо, що Франція і Німеччина, в принципі, готові тиснути на нас. Але тут є інше питання, що той же самий Захід вже зараз дуже добре розумів, що це є червоні лінії, що жодний уряд України, жодний президент України довго не протримається, якщо він піде на будь-які дії, які будуть суперечити баченню громадянського суспільства, активної частини громадянського суспільства, як треба втримати незалежність України.
Сегодня мы видим, что имплементация Минских соглашений, она по большому счету упирается в первый пункт – прекращение огня. И так как нет прекращения огня, об имплементации Минских соглашений говорить не приходится, так как нарушает этот первый пункт в первую очередь Российская Федерация. Но если даже предположить гипотетически, что первый пункт Минских соглашений выполняется, и даже предположить, что дальше идет имплементация Минских соглашений согласно украинской трактовке, да, проводится демилитаризация территории, потом верификация демилитаризации и ряд других пунктов. И даже в таком случае разве можно имплементировать Минские соглашения и вести особый порядок местного самоуправления на Донбассе? И не будет ли это все равно конфедерации в нашей стране, которая напрямую грозит национальной безопасности? Ну, дивіться, в принципі, українське трактування таке, і воно головне, да? Тобто, в принципі, на цих окупованих територіях виводяться вся зброя, виводяться всі підрозділи, забираються звідти всі війська Російської Федерації, які там є. Ми отримаємо повний доступ або повний контроль за кордонами України на кордоні з Російською Федерацією. Ми отримаємо повний контроль над військовими, парамілітарними якимись там, ну, скажімо, або роззброїмо всі ці злочинні групування, які там були. Ми проводимо абсолютно нормально там не амністію, а ми проводимо, от знаєте, треба говорити про те, що проводимо певні заходи юстиції на деокупованих територіях. Тобто злочинці або колаборанти, які активно співробітничали з окупаційною владою, вони будуть піддані якоїсь відповідальності. І ті, які незначні мали зв'язки, вони не можуть піддаватися. Люди, які помилялися, теж звільняються від відповідальності. Це необхідно зробити. Але ми не можемо говорити про те, що там можна проводити якісь заходи щодо виборів загальнонаціональних певний час, поки не відбудеться певна зміна ментальності і певна заход туди українських політичних партій, українських ЗМІ. І от якраз таки зміна парадигми в думанні той частини населення, яка там проживає. Раніше цього робити, звісно, не можна. А сколько это может занять времени? Потому что после Второй мировой войны, даже на тех территориях, которые были освобождены от эсэсовцев, там прошло достаточно большое количество времени, после чего были проведены выборы, если я не ошибаюсь, до 10 лет. Так, я ж про це і кажу, що не можна проводити безпосередньо зразу вибори на тих деокупованих територіях, тому що люди зараз просто одурманені тією пропагандою, яка там була, і тому, в принципі, треба ж туди, щоб там почалося нормальне політичне, адміністративне, інформаційне життя разом з Україною, з усією Україною, а тільки потім робити якісь загальнонаціональні вибори. Це моє бачення. Це, скоріше за все, бачення дуже багатьох політиків. Це розуміння дуже багатьох політиків. Тому що якщо ми підемо на якісь інші кроки, які будуть там передбачати якісь компроміси щодо проведення виборів, то хто переможе на виборах? Саме ці самі сепаратисти і переможуть на виборах. І вони будуть нав'язувати нам своє бачення розвитку України, хоча б і на тих територіях, да? Навіть якщо вони переможуть там на місцевих виборах. И, пане Викторе, последний вопрос. Как вы думаете, к чему приведут эти переговоры по так называемым гарантиям Российской Федерации в ближайшей перспективе? Ну, вони вже до всього привели. Вони, в принципі, американці і НАТО дали повну відповідь. Ну, сейчас реакция России сказала, что мы дадим свою реакцию. Правда, согласуем с Китаем, потом дадим. Сьогодні Путін вже на своїх перемовинах з Макроном сказав, що ми не побачили відповіді на наше головне питання. Тобто, в принципі, ставки знаходяться на тому ж самому рівні. Хтось повинен робити крок тепер у відповідь. Тепер Росія повинна робити якийсь крок у відповідь. Військово-технічний або політичний. Я ж скажу вам, що я дуже боюся, що цей військово-технічний крок може бути якраз таки з території ОРДЛО. Да? Тобто може бути якась провокація для того, щоб Путіну зберегти своє обличчя. Саме зберегти своє обличчя, потім знову ж таки накачати туди зброю. Пам'ятаєте, як вам сказати, можемо такі аналогії проводити там з фінською війною 39-го року Радянського Союзу. Коли у відповідь на провокації фінів
Радянський Союз розпочав визвольну війну в Фінляндії, а потім там створив уряд Фінляндії, такий проросійський і таке інше. От тут така сама історія може бути і тут спроба, вірніше. Я не вірю, що вже може бути вона позитивна, але спроба, наприклад, того ж самого розширення окупації на Маріуполь, на Харків, вона може бути з боку ОРДЛО, але не з боку самої Росії. Але в чому я абсолютно переконаний, що тут ніякого там марша такого, знаєте, урочистого, які можуть пройти російські війська по території України, не буде. Там буде дуже кривава